ДТП у Вітовському районі. 5-та поспіль поразка МБК «Миколаїв». Новини на ЮА «Миколаїв» в студії Валентина Гурова. Вітаю! Вчора поблизу села Прибузьке Вітовського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Інформацію телефоном підтвердила речниця Національної поліції Миколаївській області Тетяна Петрова. 64-річний водій, керуючи автомобілем «Део Матіс», за попередніми даними, не впорався з керуванням та виїхав за межі проїзної частини, де у подальшому транспортний засіб перекинувся. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій помер на місці події, його 62-річна пасажир з тілесними ушкодженнями доставлена до медичного закладу. Ще одна пасажирка не постраждала. Подію кваліфіковано за ознаками частини 2 статті 286, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть. Наразі встановлюються всі обставини та причини автоаварії. Головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов стан госпіталізованої жінки не коментує. П'ятої поразки поспіль зазнав муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв». Цього разу команда Віталія Чернія на виїзді поступилась новачку елітного дивізіону Кам'янському «Прометею». Команди зустрілися в третьому сезоні. І 6 жовтня, і 30 листопада «Прометей» перемагав команду з півдня 115-86 і 92-73 відповідно. У цій зустрічі господарі на стартових хвилинах відірвалися у рахунку на 10 очок. Але до кінця чверті гості зуміли скоротити відставання – 22-18 у підсумку. У другій 10 хвилинці суперники досягли найвищих очкових показників у цьому поєдинку. У господарів найрезультативнішим гравцем першої половини став Моріс Крік – 14 очок. Стільки ж пунктів набрав атакування захисник миколаївців Квентін Петерсон. У третій чверті корабели кілька разів скорочували відставання, але господарі щоразу результативно відповідали. Перед останньою 10 хвилинкою перевага команди Карліса Мужнієкса становила 8 очок – 71-63. За 3:34 до кінця матчу після точного китка Максима Луценка миколаївці відставали на 7 очок. Більше гостям скоротити не вдалося. У підсумку втретє у сезоні «Прометей» переміг Миколаїв. Цього разу з рахунком 90-77. Найрезультативнішим господарів став Діон Едвін – 21 очко і 7 підбирань. У корабелів найбільший доробок на рахунку Квентіна Петерсона – 28 балів, 11 підібраних відскоків та 8 результативних передач. Це була хороша гра. Ми зіграли командно. Готувалися на тренуваннях до цієї гри. Всі гравці сьогодні зіграли добре. Четверо-п'ятеро наших гравців продемонстрували подвійні показники. Це важливо, аби бути успішними у лізі. Це була чудова гра. Ми поступилися сильному супернику, і звинувачувати своїх гравців у якійсь безвідповідальності я не можу. Є неточність виконання. Так, це є. Є невпевненість у якихось там останніх моментах атаки, або невпевненість у їх виконанні. Так, це є. Мені дуже шкода, що ми не використали ті моменти, коли були вільні китки, вільні завершення атак. Це мене не дуже радувало. Наступним суперником обох команд буде ще один новачок Суперліги – головний аутсайдер чемпіонату – харківські «Соколи». «Прометей» зіграє у Харкові 22 січня. Корабели прийматимуть харків'ян 6 лютого. І наразі в мене все. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:30.